Наша гостя, яка зараз прийшла вже до нашої студії, ще з Малкою писала свої неймовірні історії, твори. І вона не залишила творчої діяльності, пише і сьогодні є переможцею багатьох конкурсів. Ми з радістю представляємо Наталію Дев'ятко, українську прозаїчиню, перекладачку, журналістку і науковця. І пані Наталю, настільки раді, що ви прийшли сьогодні і ще принесли з собою книжки. Я знаю, що той досвід, який у вас є, він, мабуть, з'явився з народження ще. Це правда? Так, це правда. Можна сказати, що я почала вигадувати історії, певно, раніше, ніж розмовляти. І коли навчилася розмовляти, то я стала їх розповідати всім, хто хотів це слухати. Тому можна сказати, що мій перший такий письменницький досвід, він абсолютно усний. І тих історій було просто незліченна кількість, тому їх ніхто не записував, бо навіщо, могла завжди з'явитися якась нова історія. Мене дуже любили слухати однолітки, і дорослі не дуже любили, бо вони не могли зрозуміти, де я вигадую, а де я щось на свою користь, можливо, там трошечки можу прибрехати. Хоча, чесно кажучи, не зловживала таким. От бачите як. Але ж все одно з дорослі, мабуть, зробили все правильно. Якщо ви вийшли на такий професійний шлях, і тепер у вас, у вашому доробку все є, і підручники, і багато дуже книжок, і взагалі ви і членкиня конкурсів, і взагалі організовуєте багато чого. Ну, тобто, мабуть, ваші батьки постаралися, щоб той шлях ви пройшли. Мої батьки відкрили для мене світ літератури. І це був просто величезний світ, і українська, і зарубіжна література, і сучасність, і класика. Все це обговорювалося, мене підтримували завжди емоційно, і якби не мої батьки, то, певно, я б не стала тим, ким я є, бо підтримка близьких – це, що найперше, потрібно творчій людині, бо бувають невдачі, бувають творчі кризи, буває втома, і найближчі люди, вони найкраще підтримують. Ви знаєте, Наталочка, мені здається, що вам вже зараз не страшно боятися. Завжди страшно. Завжди страшно, завжди так? Страшно. А бували такі якісь, можливо, переломні моменти, перешкоди якісь? Ой, ви знаєте, вони постійно трапляються. Трапляються люди, які заздрять. Причому дуже часто заздрять, навіть не розуміючи, чому ти заздриш, бо якби ти пожив життям тої людини, якій ти заздриш, ти максимум витримав би 1-2 дні, а тоді б сказав, верніть мене назад. Так, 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 є таке, є. І оце, певно, найбільше, що може бути в житті людини, не тільки творчої, а взагалі будь-якої, беззмістовність, якісь чужі емоції, які заважають тобі робити те, що ти любиш. І якщо такого багато або це довго, то це впливає негативно і доводиться потім з тими станами якось розбиратися. Але, на щастя, знов-таки і близькі, і творчість, і наука, і, певно, робота теж має значення. А вони допомагають, слава Богу, досить швидко виходити з такого. Ну, у вас в вашому доробку і дитячі є, і психологічні твори, так? Так. І навіть от зараз і підручники. А можна показати, ну, можливо, якусь, не знаю, підручник? Це не підручник. Не підручник? Це книжка, ага. І взагалі три моїх твори увійшли до шкільної програми. От зараз... Угу. Тримаєте в руках «Злато сонця, синь води» – це магічний реалізм або фольк-реалізм, як його ще називають, це поєднання фантазії і архетипів, різноманітних таких кодів міфологічних. Тобто це така перепрочитана за Юнгом міфологія і втілена в художній творчості. І ось ця книжка, вона увійшла до 10 класу, до додаткового списку. А ось, наприклад, оця книжка «Легенда про юну весну» – це фантастична повість, навіть можна сказати, фентезі. І ось... А малюнки які тут? Так, малюнки, от те, що ви зараз тримаєте, це Алла Марковська, моя добра подруга зі Львова, вона ілюструвала цю книгу, і вона повністю проілюструвала «Скарби примарних островів», ось оця книга, вона просто неймовірна, я хочу її показати, я пишаюся неймовірно тим, що Алла Марковська для мене малювала, трилогію вона малювала 7 років. 7 років? Так, в кожній книзі це перевидання, дуже багато ілюстрацій, і в трилогії понад 120 ілюстрацій, вони є чорно-білі як видання і кольорові можна побачити в інтернеті. Угу.
Це ж треба стільки роботи. Ну, це загально все одно, треба, щоб людина відчувала вас, щоб вона відчувала світ, той твір, так, з яким доводиться працювати. Ну, я зараз вже бачу, тут їх небагато, так? Їх дуже багато. Тут, в кожному розділі по три величезних ілюстрації. А, три величезні, ну, зараз тоді будемо шукати. Кожен розділ, так. Ага, ну, і дуже я можу цікаві. Сказати, що Алла, вона мандрувала тим світом, так само, як авторка мандрувала, коли писала. І іноді в нас були такі ситуації, коли вона казала, от ти знаєш, мені здається, що там має ось бути ось так відображення у воді, наприклад, герой дивиться, це в першій книзі було, а бачить там не себе. Кажу, а звідки ти знаєш, я про це в третьому томі тільки пишу. А вона ще до того моменту не дочитала. Вона каже, а мені так здається. Або, наприклад, вона відчула. Так, або, наприклад, був випадок, коли вона каже, от ти знаєш, на твоїй героїні точно є капелюх з пером. Кажу, я забула це описати, зараз я поправлю. Наталочка, а як у вас з'являється це все? Як воно приходить? Ну, то якщо це, наприклад, психологічні якісь моменти, то ж треба вивчити і психологію достатньо. І взагалі... Я, певно, та людина, яка живе тим, що робить, і не тільки книжками. Я проживаю ці всі сюжети, ці життя, і я ставлюся до своїх героїв, певно, як до живих людей, які живуть десь в іншому світі, і в мене з ними така своєрідна творча комунікація. Я розказую їхні історії життя, я це бачу як таке, навіть не 3D-кіно, а якесь там 5D чи 7D, я не знаю навіть, як це назвати, таке психологічне кіно. Ну, це якийсь феномен у вас, так? Якийсь ні, є. Це насправді досить багато письменників саме так і пишуть, але мало хто про це зізнається, оскільки вважається, як же ж так, це не я вигадав, а я це все бачу, я цим живу, не може так бути, ти маєш бути повністю, от як таке божество, кудись хотів, туди твої герої пішли. Ну, а як можна комусь живому наказати кудись іти? Ти можеш тільки спостерігати, записувати, і тоді текст живий, і читач теж його проживає, начебто він все те дізнався це в реальному житті. Це якісь історії, які отак народжуються самі по собі, живуть отам десь, а їх просто треба швидко записати, так? Так, і бажано, коли вони приходять, бо потім вони можуть вертатися значно більшими творами, якщо ти одразу їх не розказав. І іншими, так? Може вони так, будуть, значно будуть інші. Більшими, або іншими іноді. Деякі твори вони переписуються, бо автор росте і розуміє, що там були сцени пропущені, які, ну, в силу свого досвіду, відсутності певного досвіду, або в силу свого віку не міг описати, а тепер може, бо вже доріс до тих сцен, і тепер вони можуть там бути. Зазвичай такі сцени пов'язані насправді не з тим, з чим багато хто може подумати, а зі складною психологією. Бо чим старші ми стаємо, тим більше складної психології ми можемо описати. Я собі не уявляю, що ви напишете років через 20, наприклад. Ой, не знаю. Там просто, мабуть, буде шквал емоцій і багато життєвого досвіду, так? Але ж треба пережити той досвід, аби написати. Чи це не обов'язково? Частина переживається в процесі написання, бо як ти ділишся своїми емоціями, почуттями і думками, так само і ті герої, які іноді зовсім не такі, як ти, зовсім не схожі на тебе, діляться тим, що вони переживають. І ти вчишся їхньому досвіду. Це дуже цікавий феномен психологічний. Він неодноразово вивчався не тільки серед творчих людей, але і під час читання з нами відбувається насправді те саме. Тільки письменник він записує те, що бачить, а читач він прочитує і переживає те, що йому вже хтось записав. Але сам ефект він насправді той самий. Ми дуже багато дізнаємося психологічних моделей, різноманітних навіть не сюжетів, а певних ситуацій, які можуть потім знадобитися нам в реальному житті, бо ми вже знаємо, як себе поводити в тій чи іншій ситуації, книжки нам це дають. І це так завжди було з історіями. Спочатку з усними, коли ще не було письма як такого, ну а потім багато століть уже з книжками. Хочеться ж дотожнювати себе, мабуть, з головною героїнею, хочеться щось прожити разом з нею, так? Ну то читати отак, як читають захоплені люди. А зараз такого менше вже. І ось справді ми ще до ефіру з вами говорили, що, на жаль, в Україні от прослідковується таке небажання читати, тобто менше читають, ніж могли би. Ви знаєте, насправді це дуже важко порахувати, бо як рахувати, як читають? Скільки книжок взяли в бібліотеці?
скільки книжок є у власній бібліотеці, скільки друзі дали, скільки купили, скільки в інтернеті легально завантажили, а скільки нелегально. Це неможливо порахувати. І якщо говорити про те, як останній час змінив читання, дуже сильно змінив. В усьому світі люди, коли отримали багато вільного часу, вони спочатку почали займати його переглядами фільмів, але дуже швидко перегляди фільмів набридли, так. І почали шукати щось інше. Хтось знайшов собі хобі, яке покинув кілька років тому за нестачею часу, а багато хто став читати. І переважна більшість країн фіксує великий підйом видавничого ринку у себе, особливо це стосується електронної літератури, на яку треба менше затратити грошей, щоб видати таку книжку. Якісно мається на увазі. А в Україні навпаки. У нас падіння ринку за минулий рік, і це ще не остаточне падіння, 60%. При тому видавці розказують, це все винні пірати, які крадуть наші книжки і їх постійно копіюють. Ну, поки, чесно кажучи, ще жодного такого пірата, який масштабно настільки б міг це поставляти в книгарні, не спіймали за весь час. Але постійно розказують, що от все так погано, бо багато копій несанкціонованих. Ну, просто треба дати можливість, мабуть, треба зацікавити, так, книжку, ну, я маю на увазі взагалі читача, щоб він знав, що вона є, хто пише, що є у нас отакі от чудові письменники, які можуть дати. А от я вам наведу такий цікавий приклад стосовно читають, не читають і чи читають українською. Є такий сайт Букнет. Він на сьогодні єдина платформа, сам видавна, але там багато дуже цікавих книжок, де український автор може презентувати себе. І от за рік ріст цієї платформи плюс 100%. На сьогодні кожен день на сайт заходить 20 тисяч україномовних читачів, які хочуть читати українською. Ця цифра росте. І вона може ще рости дуже-дуже багато. Якщо у сайту з'являться якісь конкуренти, то розвиток буде ще більший. Якщо видавництва почнуть конкурувати з подібною літературою, то буде теж розвиток, бо в конкуренції дуже багато чого розвивається. Ну, поки вони монополісти на інтернет-просторі, тому хто про них знає, йде до них. Але річ у тому, що звідкилясь ті 20 тисяч кожного дня вони взялися, чомусь вони пішли на платформу, звичайно, замість звичайно. Того, щоб піти в книгарню. Певно, там є те, чого немає в книгарні. А в книгарнях, от справді, ну, як вам, як ви написали, так, книгу, чи можете ви її вільно видати? Чи можете ви її продати? Щоб ви мали можливість спокійно писати далі? Ну, як взагалі зараз? Ви знаєте, ринок в Україні дикий абсолютно. І можу сказати, що поки він ще не досяг того рівня комунікації між автором і видавцем, між видавцем і покупцем в результаті. Тобто багато хто робить зовсім те, що робити не треба. Вчитися на помилках інших країн також не хочуть. Є дуже багато ситуацій, коли той же самий видавець, він не хоче продавати більше, а він хоче розпродати те, що видане, і бажано, щоб це було за державні гроші, щоб взагалі не думати, як він це буде продавати. І це величезна проблема, бо поки видавці сидять на грантах, сидять на бюджетних коштах, не буде справи якісної. Не захочуть швидше рухатись, так. А от і коли автор часто пропонує, а давайте зробимо презентацію, причому іноді презентація, вона взагалі нічого видавцеві не коштує, то видавець каже, ви знаєте, нам ніколи, у нас немає людей, які будуть цим займатися. Так. Тобто навіть тури за гроші авторів, деякі видавництва кажуть, та ні, це ж треба нам подзвонити у книгарні, куди ви приїдете. Ні, от сидіть краще вдома. І таких історій я знаю дуже багато. Вам самій доводиться це робити? От так, влаштовувати зустрічі, можливо? А по-різному буває. Мене піарять видавництва, в яких я видаюсь, ну, дехто більше, дехто менше, дехто взагалі ніяк, тобто різні у мене були досвіди з цього питання, але, в принципі, в мене достатньо реклами і в мене досить багато енергії і часу для того, щоб можна було створювати якісь інформаційні приводи, наприклад, ті ж озвучені книги. Я озвучую свої книги не тільки. І ще дуже багато різних цікавих подій, які можуть привабити потенційних читачів. Але далеко не кожен автор може собі таке дозволити, і тому сама ситуація насправді з піаром саме української літератури вона дуже погана у нас. Наталія, а і де вас краще сприймають? От в Києві ви так більше себе показуєте, чи, можливо, у Львові, можливо, там в Дніпрі, в рідному місті? Чи проводили ви якусь аналогію?
коли хочеться? Ви знаєте, нема такої насправді прив'язки. Якщо раніше, до 2014 особливо року, все-таки мене краще сприймали в Західній Україні, в Києві, а тут вважалося, що україномовних письменників бути не може, вони мають звідкись приїхати сюди. А була ця проблема, тепер і такої проблеми немає. В принципі, україномовні читачі, які хочуть читати сучасну літературу, їх досить багато в усіх регіонах, і це надзвичайно мене тішить. Угу. А взагалі кажуть, якщо, наприклад, ще живий письменник, так? Діти так. Особливо, так? Вони дуже дивуються, як це так, от принесли книжку, і ось він є. От, ага, і там не бачите. Стоїть після рисочки ще одна дата, так? Так. Як з цим, от, чи в школах сприймають вас добре? Ну, я впевнена, що добре сприймають, і дуже раді, мабуть, бачити. Чи часто от такі зустрічі у вас з дітьми, з підлітками відбуваються? Зараз виключно онлайн через певні ці карантинні обмеження. Обмеження раніше дуже багато було, по моїх книжках пишуть наукові роботи, зокрема діти пишуть по скарбах примарних островів. Зараз дівчина написала, Ангеліна, просто надзвичайну роботу по заголовках, по метафорах, по символіці, там шикарна робота, вона виграла перше місце в області і тепер буде змагатися за першість по Україні. Ну, я дуже сподіваюся, вже є послідовники, так. Можна так сказати, так? Можна сказати, за вашими так. Творами. І вона написала дуже цікаву роботу. Вона стільки там всього знайшла, про що я навіть і не думала, але насправді воно там було. Дуже гарна робота в МАН також захищалася по «Злату сонця, синь води» у цьому роману, надзвичайно складному, кілька років тому, і теж вона дісталася до Києва, вона перемагала у обласному етапі. Уроки по моїх творах проходили. Деякі просто це були феєричні речі, коли діти відігравали сценки, особливо дуже люблять уроки робити по юній весні, оскільки вона війшла в 7 клас, а в цей час взагалі дуже творчі діти, їм не треба думати про ЗНО. Воно ще дуже далеко, і малюнки вони малювали, і сценки робили, і квести робили. Ну це просто, я колись поїхала взагалі під Кривим Рогом школа, ну якраз на краю Кривого Рогу, і там вони створили цілий день в кількох класах, присвячений моїм творам. Ну, це була просто феєрична подорож. Це ж такі неймовірна. Ну, Наталія, от дуже ми щасливі, що ви до нас прийшли, що знайшли час і принесли з собою твори показати, і взагалі стільки всього цікавого про себе розповіли. Я думаю, що ваша розповідь, взагалі, той ефір, от він може надихнути багатьох ще, і особливо молодих людей, які тільки стають на дорослий шлях. Вони побачать, вони все це почують, і, можливо, теж щось закрадеться. Будуть працювати над собою. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нас. Будемо ще чекати вас і далі у нашій студії. І вам хочеться побажати великих-великих успіхів. Та, щиро дякую. А я всім зичу вірити в себе і прагнути досягати мети. І тоді вона буде обов'язково досяжна. Ось так, на тому і завершимо так. Нашу сьогоднішню програму. Зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення. Yeah.